Сьогодні у нас меню оселедець по-польськи. Для цього нам треба, ну, за рецептом, один свіжоморожений оселедець, дві цибулини. У мене замість одного оселедця філе оселедця завалялось в морозильнику, в холодильнику. 100 мл рослинної олії, 2-3 ложки томату. У нас війна, тому томату в мене зараз нема, але є домашня аджика, вона теж підійде. Пів чайної ложки перець червоний, пів чайної ложки духмяний перець, ну і чорний перець теж пів чайної ложки. І так у нас оселедець по-польськи. Смажимо 100 мл олії на паперні. Пережарюємо з томатним соусом. Я говорила 2-3 столові ложки. У мене аджика, якщо у вас не дуже вона гостра, то підійде. Пережарили. Тепер сюди додаємо пів чайної ложки духмяний перець, пів чайної ложки чорний перець чи суміш перцю і пів чайної ложки красний перець, червоний перець. Це все перемішуємо і сюди додаємо 1,5-2 ложки на мою масу оселедця, на начало кіло, 500 грам. Тому я додаю, зараз виключаю трошки ополина суміш і додаю 1,5-2 столові ложки або 2 столові ложки солі без гірки. І додаємо 2 столові ложки солі на півкіло свіжомороженого оселедця філе. І сюди ж ще додаємо 50-70 мл уксусу, будь-який, який у вас є. Все перемішуємо і чекаємо, поки трохи охолоне наш маринад для оселедця. Так, отже, в нас оселедець по-польськи, я шматочки філе замороженого оселедця помила, переклала його цибулею, порізане напівкільцями. Дві, в мене пішло 2 цибулини на півкіло. У свій рецепт, у своєму рецепті я подам внизу під відео кількість інгредієнтів для одного оселедця свіжомороженого. У мене півкіло філе. Мирний час я робила дуже часто, і мені цей рецепт дуже подобається, і всі, хто його пробував, теж з задоволенням смакували цей оселедець. Отже, переклала цибулею шматочки оселедця і покрила маринадом. Треба робити таким чином, щоб кожен шматочок був вимащений ось у цьому маринаді, який ми приготували. І накриваємо тару нашу кришкою і ставимо в холодильник на ніч. Завтра можемо смакувати наш оселедець. Дуже смачно, рекомендую.